студенти. Ось, дозвольте мені розпочати засідання 28-ї березневої наукової сесії наукового товариства імені Шевченка, нашого черкаського осередку. Ну, я хотів би почати нашу роботу з того, що і Віктор Володимирович правильно сказав, що ми маємо достатньо давню традицію функціонування нашого осередку. Причому ця традиція, вона ведеться від 1997 року. Це достатньо тривала історія існування осередку, але саме товариство, воно значно глибше. Ми всі, як історики, розуміємо, що це, по суті, була та перша академія наук, неформальна, неофіційна академія наук України, яка формувалася в той час, коли ми не мали власної державності. І за рахунок цього, за рахунок діяльності науковців, які не тільки творили власне науку, але і намагалися її зробити громадським надбанням, очевидно, і стала реальністю Україна як держава, українці як нація модерна, сучасна. І тому те, що ми продовжуємо цю традицію в межах нашого черкаського осередку, зокрема, це якраз є, мабуть, дуже цілком відповідно і відповідає духу нашого часу. Ну, крім того, я хотів би також поінформувати, що одночасно відбувається і березнева сесія, так мовити, материнське МТШ, це у Львові. Я розсилав колегам, можливо, не всі ще отримали, але при нагоді я зроблю. Є така загальна програмка, загальноукраїнська. Там, окрім основного львівського осередку, представлені і інші регіональні осередки. Ну, їх не так багато, виявилося, що на цю сесію 8 осередків зголосилося. Це Івано-Франківський осередок, це Тернопільський осередок, Косівський осередок, ну це, так мовити, сама Галичина. Далі є в Рівному відповідний осередок, є в Тернополі теж, це можна говорити про галицьку частину, але сюди на Дніпрянщину теж присутні осередки товариства, зокрема є Дніпропетровський достатньо потужний, очолює, до речі, Світленко, відомий професор Дніпропетровського університету. Є київський осередок, хоча він час від часу збирається. І те, що ми для себе формулюємо якісь свої дослідні проекти, дослідні програми, вони, можливо, важливі не тільки для нас. І коли ми в форматі нашого товариства обмінюємося цими речами, і тим паче, от я хотів би теж поінформувати колег, що ми намагаємося по можливості впливати і на громадське життя, принаймні міста, в області. Ну, я хотів би надати слово Юрію Петровичу Пісничнику, оскільки його тема, мені здається, дуже важлива, як правильно, це казацько-українська рух в умовах розгортання російської агресії на Донбасі 2014, початок 2017 року, з тим, щоб ми десь актуалізували, очевидно, наше сьогоднішнє бачення. Так, прошу. Дякую, Олексій. Шановні колеги, передусім я хочу подякувати Віталію Васильовичу і всім присутнім за можливість вкотре виступити на наших слуханнях. Я дуже високо ціную цю нашу форму роботи, бо вона дає можливість вирішити кілька проблем, які важливі для науковця. І одна з них це полягає в тому, що тут ми можемо все-таки виступати на тематику, яка нас передусім турбує безпосередньо кожного з авторів. І ця тематика, як правило, і це видно з програмки, вона, як правило, дуже актуальна. От. Тому тема мого виступу – козацький волонтерський рух в умовах розгортання російської агресії на Донбасі 2014 початок 2016 року. Там в програмці 2017. Ми трошки актуалізували. Так, актуалізували. Так, але чому я окреслив початком 16-го, відразу зазначу, тому що якраз 14-му, на початку 16-го, він був дуже активний, цей волонтерський рух. Останній рік він пішов дещо на спад, цьому є низка причин. Одна з них та, що все-таки дзвінків із фронту поменшало, з проханням допомагайте. От, я не хочу тут якогось робити якісь надвеликі узагальнення, що там добре сильно живеться хлопцям на передовій, але все-таки я думаю, що ви поділяєте таку цю думку, що ситуація дещо виправлена, хоча ну, для великого оптимізму ще підстав, очевидно, немає. Я, напевно, не помилюся, якщо скажу, що це справді перший в історичній науці досвід системного вивчення проблеми, яку я окреслив. Це пов'язано з тим, що близько в часі хронологія, буквально це впирається в наші дні. З іншого боку,
ці матеріали, на основі яких я готував свою доповідь, вони ще далеко не потрапили до архіву. Я користувався тими звітами, які перебувають ще в самій громадській організації. От, слава Богу, вони красиво виписані, впорядковані, структуровані, і тому була можливість попрацювати з ними безпосередньо. Перша проблема, над якою я хотів би звернути увагу, це взагалі проблема звернення уваги до волонтерського руху як такого. Справа в тому, що, на мій погляд, волонтери, і тут я швидше буду говорити про якесь суспільне значення, ніж про суто наукове, це люди, які відгукнулися на загрозу, яка виникла для України. От, причому загрозу я б її характеризував не лише в контексті національної чи державної, як зазвичай ми говоримо, а і загрозу безпеки кожної людини, способу життя, духовних пріоритетів. Ну і от якщо поговорити з воїнами АТО, як ми говоримо, як їх називаємо, то безумовно це головний чинник, звідки виникав цей рух, звідки виникали ці добровольці. Ну і власне кажучи, те, що спонукало і спонукає цих людей воювати. Накази наказами, але найголовніше це те, що з їхніх слів, це те, що вони не хочуть, щоб те, що є на Донбасі, прийшло сюди. Вони не хочуть бачити в цьому молосі війни своїх рідних, своїх дітей, батьків. От. І безумовно, це викликає особливо підвищену до них повагу, ну і відповідно наукову увагу. Козацьке волонтерство, як на мене, це одне з помітних явищ в суспільному житті останніх років. Треба сказати, що це явище далеко не однозначне і непросте, і я хотів би звернути увагу лише на мотивацію. Один відомий, не буду називати прізвище, але це наш черкащанин, громадський діяч, який був у свій час активним рухівцем, сказав колись так, що чому я маю допомагати, я плачу податки і цим має займатися держава. Те, що все, що означає забезпечення фронту, цим найнеобхідніше. Але хочу сказати, що таких думок, людей з такими думками все ж таки набагато менше. Мені було просто прикро говорити з людиною, яка, повторюю, в свій час була дуже активною, там на рубежі 80-х-90-х, коли мова йшла про здобуття незалежності. Ну а потім десь людина в чомусь розчарувалась, і взагалі ця проблема розчарування, я б її десь виніс окремо, тому що ми зачаровуємося, ми розчаровуємося. Мені здається, що взагалі цей алгоритм життя, він себе вже давно не виправдовує. Ну, десь, видно, спрацьовує ця патріархальна політична культура, коли ми дозволяємо собі в чергове у когось вірити, а потім у ньому розвіруємося. Політична некультура. А, некультура. Зародні. Говорячи про мотивацію, я хотів би підняти також проблему і ідентифікації, яка для нас є дуже важливою. Зверніть увагу, що коли на телебачення приходить який-небудь гість, неважно на який канал, до якого журналіста, то, як правило, його ідентифікують як представника якихось партій, отак, представник Батьківщини, да, або лідер Самопомочі, або ще. Тобто нам постійно це подають. І коли, якщо над цим глибше задуматись, то от виникає взагалі питання, чому ми до сих пір віддаємо пріоритет політичним, фінансово-економічним аспектам нашого життя, нашої діяльності, при цьому не пов'язуючи ці аспекти з, скажімо, національними чи духовними цінностями. От. Мені здається, що було б краще, якби говорили так, що сьогодні на телебачення прийшов там патріот України, да, чи громадянин України, чи просто українець, чи, власне кажучи, народний депутат, який в силу свого статусу відповідає за долю людей і держави. От. Ми якось акцентуємо увагу до якихось політичних, партійних сюжетів, і мені здається, що це теж важливо зазначити. От, тому що, ще раз, коли ми говоримо за мотивацію, то, вочевидь, козацьке волонтерство, воно потребує якогось іншого аналізу, ніж просто погляд на козацтво, як на громадську організацію. Ну, оскільки я сам належу до козацтва, то я хочу сказати, що от у пошуках принципу, що ж мотивувало людей до такої діяльності, то хочу сказати, що в абсолютній більшості випадків це старе таке гасло, старий принцип часів Джона Кеннеді. Не питай, що Україна зробила для тебе, запитай краще, що ти робиш для України. Додам лише, що для козаків, вочевидь, було також робиш для українців, робиш для побратимів і робиш, врешті-решт, для самого себе. Тому що козацький рух, наскільки я його за 3 роки глибоко зрозумів, він все-таки претендує не на те, щоб щось радикально змінити, переінакшити, революційно потрясти черговий раз Україну чи якийсь її регіон,
а щоб все-таки жити своїм життям на своїй землі, незалежно від того, війна, не війна, мир, напіввійна, гібридна війна. Згідно з результатами волонтерської діяльності, протягом часу, який я окреслив, це 2 роки, початок 3-го року, 14-й, початок 16-го, Черкаське краєве товариство було визнане кращим серед усіх громадських козацьких організацій України за волонтерську діяльність. Треба сказати, що це правда, і я нижче трошки назву цифри, але цей факт, він надає якоїсь, я б сказав, такої невеличкої гордості. Тому що мова йде про те, що за 2 роки козаки-активісти Черкащини організували понад 100 виїздів на передову. Кожний виїзд – це приблизно 2,5 тонни якісного вантажу. Цей вантаж треба зібрати, перебрати, якщо це продукти, упакувати, відповідно доставити, часто густо з ризиком для здоров'я і життя. Я хочу зазначити також, що кошти на волонтерство, я повторюю, це дуже така трудомістка сама по собі процедура. Лише за серпень-грудень 2014 року, тобто за 5 місяців, от у мене є точно дані, бо я рахував це особисто, на Черкащині було зібрано 121 тисячу гривень на волонтерську діяльність. Тобто в середньому, якщо розділити на дні, то це приблизно 800 гривень на добу черкащани здавали на волонтерство. Ну, в середньому. Можливо, ця цифра могла бути більше, бо тут не враховано Уманського коша. Уманський кіш – це 4 райони. Умань, Христинівка, Маньківка і Монастирище. От без цих районів така цифра виходить, бо в мене даних по цьому регіону немає. Я скажу, що всього на волонтерство від Черкащини, зокрема, було за 2 роки витрачено понад 500, півмільйона гривень, понад 500 тисяч. А з урахуванням натуральних робіт – кілька мільйонів. Під натуральними роботами я маю на увазі продукти, які люди здавали, і роботу, яку вони виконували. Ну, ті ж дрова, ті ж колоди, які на бліндажі і все інше. Тобто це ті ж Руську Поляні, це найкраще мені наводить приклад, бо я там кілька разів був. Коли вони самі йдуть до лісника, домовляються, там вирішують питання юридичного боку, потім самі організовують такий щось, типу на совєтський суботник схоже. Приходять, працюють, ріжуть, пиляють, заготовлюють певних розмірів, це все. І самі шукають транспорт, самі шукають шофера, бензин, самі відправляють. Тобто, якщо це все пораховувати, то набігає ось та цифра, про яку я сказав. Окреме питання розвитку волонтерства, звісно, пов'язано з співпрацею з органами державної влади. За великим рахунком її не було, цієї співпраці. Взагалі питання козацький рух, волонтерський рух і держава – це особливе питання, тому що з одного боку козацтво, і це в статуті написано, виступає за співпрацю, за консолідацію, за єдність українських рядів. З іншого боку, держава – це ж не просто символ, який ми цінуємо понад усе, тому що це основний смисл нашого національного існування. А з іншого боку, держава – це чиновники, а чиновники різні. Зокрема, і чиновники, які, власне кажучи, не сильно хотіли цю державу і бачити, але вони на посадах. З ними приходиться, якщо не співпрацювати, то якось враховувати їхню позицію для того, щоб, ну, як кажуть, не допомагають, то хоча б не шкодили. Тому я можу сказати свою думку, таку попередню, що з державними інституціями волонтерська діяльність була майже не розвивалася, тому що це йшли якісь паралельні процеси. Натомість була співпраця досить активна з багатьма громадськими організаціями, насамперед волонтерськими структурами, комітетом допомоги бідним та бездоленим. Тут я хотів би зазначити, що волонтерська діяльність козацька, вона пов'язана не тільки з фронтом, вона пов'язана із так званим тиловим волонтерством, тому що є ж у нас інваліди, люди похилого віку, ветерани, діти-сироти, цілі навчальні заклади, де вивчаються діти з обмеженими можливостями, причому як в Черкасах, так і в тому ж Маріуполі. І тут, зокрема, ми можемо сказати, що було організовано кілька поїздок, де діти одного навчального закладу готували там подарунки чи якісь візитівки іншим, для того, щоб підтримувати їх, щось смачненьке їм якогось завести, але водночас і якусь ідею з тим подати. Дуже багато питань іншого плану виникало, тому що, ще раз кажу, життя є життя, і дуже складно інколи буває людині визначитися у своїй поведінці, коли нашаровується кілька різних аспектів. Я хотів би просто зауважити на національному аспекті цієї проблеми. Перший аспект, перший висновок – це національна єдність. Глибоко переймаючись проблемою волонтерства,
козацтво розраховувало на набагато плідніше співпрацю в цій царині з усіма небайдужими людьми, передусім органами державної влади і меценатства. На жаль, у більшості випадків ця співпраця не виходить. Друге, національне виховання. Волонтерство – це не лише нагода допомагати, а й виховувати насамперед тих, хто долучається до цієї благородної справи. Знаєте, як вихователь, вибачте за це слово, я його не люблю, але в даному випадку скажу, з багаторічним стажем я глибоко переконаний у кількох принципових речах. Якщо людина щось отримує даром, вона ніколи це повною мірою цінувати не буде. Тому волонтерство – це дуже тонка матерія, тому що з одного боку тут треба допомогти конкретно і своєчасно, з іншого боку, тут кожна людина повинна розуміти, чи та, хто є волонтером, чи та, хто користується її послугами, де воно береться, за рахунок чиї воно робиться, кому треба дякувати. І тут ще можуть бути і подвійні, потрійні, як кажуть, підтексти цієї подяки. Тому що є люди, які просто піаряться на цьому, розумієте, красива картинка в інтернеті, і на тому все. От. А є люди, які слухають звинувачення в свою адресу в цьому ж піарі, але таке конкретно багато що роблять і робили, і таке інше. Тому от розставити ці акценти – це дуже важливо. І третій такий висновок – це я його назвав громадянське суспільство. Тому що, окрім іншого, козацтво намагалося ствердити громадський, ширше суспільний оптимізм. Що Україна – це наша держава, Україна – це наша земля, от, розумієте, і іншої немає. І які б не були тут рухи, процеси чи якісь інші моменти, там, ми повинні розуміти, що 90% перспектив залежить від кожного з нас. Якщо ми це усвідомимо, а багато людей вже це усвідомлять. От, і мені дуже приємно, що багато людей – це молоді люди. От, то, безумовно, ми трошки по-іншому будемо говорити і, зокрема, про проблему забезпечення української армії, українських збройних сил і взагалі про наші перспективи. Я дякую за увагу. Можливо, питання? Дякую. Я вже дам. Юрій Петрович, от ми відмічаємо 100 років української революції, 17-21 років. Я от буду говорити про історіографію, навіть десятки робіт є, так і називається, помилки Грушевського в тому-то, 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 тому-то. Які ми зробили уроки от зараз, і яка роль все-таки козацтва? З того часу, так? Так, да, того часу і зараз козацтва, щоб все-таки, тому що я вважаю так, 100 років пройшло, кордонів немає. Армії не було, і практично волонтерський рух і врятував державу. Хлопці з Майдану і інші пішли, і як козаки в свій час гуртувалися, і за короткий час швидко володіли військовою майстерністю, якщо ви знаєте. З вами приємно вести дискусію. Ні, ви задаєте питання, відповідаєте. Я дякую, я дуже коротко скажу. Ви стерно задавати. Дивіться, я поділяю десь вашу в цьому плані скепсис такий, Вікторович, тому що тут справді, тут не так уроки, вочевидь, да, як повторення того ж досвіду. От, тому що ми добре знаємо, яка була недооцінка козацького руху в Україні. От, я не буду його абсолютизувати. Бо я прекрасно розумію, що от в контексті тейш ідеологічним консерватизму козацький рух не сильно вписується в деякі норми. Да? Тобто ця така от, знаєте, свобода людська, індивідуальна, вона потребує, безумовно, якоїсь державної чіткої організації. От. І я не скажу, що тут все гаразд. Я не скажу, що козацтво – це добре, а держава – це там погано чи ні. Але те, що влада тогочасна, яка цьогочасна, не намагається порозумітися з людьми, це урок номер один і, можливо, єдиний. Тому що ми бачимо за останні роки, я не абсолютизую жодної поліцили. Але чомусь правий сектор поганий, свобода погана, добровольчі батальйони не такі, самопоміч не така, розумієте як. А ті, хто вбивав і гвалтував, вибачте, чи вбиває, гвалтує, ті виявляються такі і жодного покарання. О, тому, бачите, козацький рух і волонтерський рух, як вже не поймеш, де що, куди, яка складова, але воно взаємопов'язано. От, я вам скажу, що безумовно це намагання людей самотужки вирішувати ті проблеми, як і тоді, до речі, було. Тоді ми знаємо, чим це закінчилось. Дуже не хотілося, щоб це мало такий же кінець, як і тоді. От. Ну, мені здається, що підстав для оптимізму в нас більше, але, на жаль, уроки, проблема еліти, так званої еліти, тобто, або, як казала Оксана Забужко, каже, проблема політичного класу, бо вона елітою це не називає. Ви говорите про
про саме козацький волонтерський рух, а чим він саме відрізняється від так мовити загального волонтерського? То якась є специфіка саме козацького? Ну, передусім, організаційно це все не об'єднано. Тобто це не можна сказати, що козацький рух – це частина загального волонтерська. Тут дуже багато, що робиться експромтом, тут дуже багато, що робилося, так би мовити, за власною ініціативою. Це по-перше. По-друге, козацький волонтерський рух, він не спрямований лише на волонтерство на фронт, на передову. Тобто він, його, цей рух, він має універсальну природу. Зрозуміло, що за ці останні роки, про які я говорив, туди спрямовувалась більшість допомоги. От, але я можу наводити багато прикладів, коли допомога надавалася, я ж кажу, і учням. І, ну, от волонтерство, наприклад, да? Наприклад, в 31-й гімназії створено було козацький осередок. Да? Я знаю, що близько 20 тисяч гривень козацтво виділило там на форму, на всякі організаційні моменти, на облаштування класу. Ну, це надало. Ну, це волонтерська допомога, не волонтерська. Ну, продовжимо нашу роботу, і я хотів би, щоб так слухали і людей вже зрілих науковців, і наших молодих колег. Тому хотів би запросити до слова Олексія Компанійця. Він буде говорити про селянський спротив колективізації та голодомору крізь призму теорії опору без лідера Юліуса Амоса. Будь ласка. Дякую. Також дякую організаторам нашої сьогоднішньої зустрічі. Дякую колегам, які домішилися до роботи серед Кварташа у Шеркасах. Тема, яка пропонується вашій увазі, належить до категорії трансдисциплінарних, тому що вона, на мій погляд, навіть не стільки стосується поля інтересів історичної науки, скільки соціології, соціології селянства передусім, а також психології, зокрема психології мас. Більше того, навіть проблема поставлена таким чином, вона у межах однієї дисципліни не те, що не може бути розв'язана, вона навіть, як правило, виникнути не може, з огляду на те, що самих ресурсів, самої теоретичної бази тільки конкретної якоїсь дисципліни буде недостатньо для того, щоб спробувати поглянути на заявлену проблему саме під таким кутом. Крім того, абсолютно очевидно, що будь-який соціальний рух і особливо соціальний протест, а ще більше саме протест селянський, він обов'язково несе у своїй структурі яку-небудь частку організаційного і разом із тим певну частку стихійного. При тому, що співвідношення оцих двох понять, воно часто буває дуже відмінним, але завжди воно визначає в кінці кінців результат цього руху, принаймні його успіх або його невдачу. Звичайно, як правило, вважається, що якщо частка стихійного переважає у соціальному русі, то він уже за визначенням приречений на поразку. Але чи дійсно це так? І чи можливий опір без лідера? І якщо цей опір можливий, то чи буде він достатньо ефективний? Саме це і є ключовою проблемою, якій присвячений і мій виступ, і майбутня публікація відповідно. Треба почати із того, що для вирішення питань, пов'язаних із організацією протестних рухів, існує на сьогодні низка концептуальних підходів, але більшість з них або ж зовсім невідомі вітчизняним колегам, або вони до нас прийшли у настільки вульгарно інтерпретованому і, скажімо, недостатньо критичному такому вигляді, що вони дуже слабко нагадують ті оригінальні, ті первісні тези, які прозвучали безпосередньо від авторів, від апологетів тої чи іншої концепції. Треба, мабуть, почати і зі слів відомого радянолога французького Ніколя Верта, який говорив про те, що характерною рисою сталінського режиму було те, що, намагаючись встановити контроль над суспільством, він зустрічався не стільки із організованим колективним спротивом, скільки із різноманітними формами соціальної непокори у тому розумінні, в якому представляється поняття класика німецької соціології. Самі витоки концепції спротиву без лідера слід шукати не стільки навіть у роботах Юліуса Амоса, а скільки ще у теоретичних шуканнях, називаємо їх так, американських теоретиків анархізму ще 19 століття.
Яким чином виникла сама концепція опору без лідера і як вона досягла свого теоретичного оформлення? Це пов'язано безпосередньо із процесами і з різними теоретичними пошуками, якими займалися у Генеральному штабі Збройних сил США уже в період Холодної війни. І безпосередньо автор цього підходу Юліус Амос, це є полковник військової розвідки США у 50-60-х роках. І саме в цей період з'являється перша така ще первісна, доволі сира така теза, вона стає доволі популярною, яка стосувалася саме теоретичних основ опору без лідера. Щоправда, тоді вона з'являлася зовсім із іншою метою, не скільки із науковою, скільки із суто утилітарною. Таким чином, американська зовнішня розвідка намагалася вирішити два питання. Перше – це розробити ефективний для місцевого населення механізм опору відповідно радянському режиму в країнах народної демократії і молодому режиму Кастро на Кубі, а з іншого боку – розробити прийнятний для самих громадян США скажімо так, сценарій поведінки у найгіршому випадку, у випадку переходу від холодної війни до Третьої світової, у випадку окупації радянськими військами території Сполучених Штатів. Вважалося, що саме опір без лідера дозволить принаймні налагодити ефективний опір радянської агресії на рівні навіть пересічного громадянина, і при тому практично не потребуватиме втручання держави вже на своєму активному етапі і зможе розвиватися сам по собі. Також у 80-х роках ці ідеї вже отримали певне наукове оформлення і зазнали певної ревізії з боку Луїса Біма, а на початку 2000-х доволі яскравим представником цього теж у американському публічному науковому просторі є Сімсон Гарфінкель. На сьогодні концепція опору без лідера, вона оформлена у дві такі теорії, вони в принципі схожі між собою, але досі продовжують фігурувати під різними назвами. Це leaderless resistance, тобто безпосередньо опір без лідера, і phantom cell structure, тобто структура фантомних осередків, і ось друга назва, вона відображає уже саму структуру цього опору. На сьогодні, щоправда, саме з наукової точки зору концепція опору без лідера застосовується виключно для вивчення сучасних терористичних рухів. І тому спроба приміряти оцю концепцію до селянського спротиву суцільних монетизацій Голодомору, на мій погляд, є дещо сміливою. І, звичайно, вона може… Реально, принаймні, спробую, я думаю, що це в цьому сенсі варто підтримати.